Доброго дня. Сьогодні я, Яна Зінкевич, ветеранка бойових дій. Хочу поговорити з вами про важливий закон. Закон про канабіс. Зараз він є надзвичайно актуальним. Я переступаю перед вами як людина з інвалідністю, як людина, яка отримала 4 контузії, як людина, яка на війні отримала 10 черепно-мозгових травм при зіткненні з іншим транспортом бойовим, як людина, яка зараз поламала навіть на візку 2 ноги. Кожного дня я страждаю від болю. Від болю страшного, від болю нетерпимого, від болю, якого хочеться плакати. Кожен день в нашій країні таких людей страждає десятки і сотні тисяч. Кожного дня вони отримали ПТСР, вони отримали якісь бойові травми, вони отримали цивільні травми. Це не є якоюсь різницею. Нам потрібно розуміти і кожному з нас, що зараз від нас вирішується, від нашого рішення вирішується доля цих людей. Доля людей, які вже готові нелегально десь купляти, щось робити, переходити на наркотичні засоби, чого б нам не хотілося.